Екс-директор табору Вікторія Петро Саркісян покине СІЗО. Київський районний суд змінив йому запобіжний захід на цілодобовий домашній арешт. Адвокати мотивували необхідність випустити під захисного поганим станом його здоров'я. Крім того, всі слідчі дії у справі вже проведено, тому перешкоджати збору доказів Саркісян не може. Суд прислухався до цих аргументів і задовольнив клопотання. Нагадаємо, Петроса Саркісяна звинувачують у службовій недбалості, що спричинила тяжкі наслідки. У ніч на 16 вересня 2017 року у таборі Вікторія, якою тоді керував Саркісян, спалахнула пожежа. Загинули три дівчинки з танцювального колективу «Адель». Постраждалими у справі суд визнав 78 осіб.